Ваши бурные овации. Мы поддержим громче, друзья. Анна Колесьюва. Суперфиналистка проекта «Танцуют все восемь». Громче, громче за такой подарок, друзья. Снежанка, поаплодируйте. Хорошо. Ну что ж, уважаемые участники, да вместе с вами мы начинаем церемонию награждения. И для оглашения результатов номинации «Инструментальная музыка», а также «Цирковое искусство» на сцену приглашаются члены жюри фестиваля «Диамант». Встречайте, Ольга Гусина и Анна Калиновская. Ваши овации, друзья! Третье место. Диплом за третье місце нагороджується в номінації «Інструментальний жанр. Соло початкова категорія». Третє місце, вітайте, Томас Василіса! Ваші оплески! Сертифікат! Фестиваль «Діамант» на знижку 10% на фотосесію медіапартнера «Фестиборд Репортаж». Ваші оплески, друзі! Фотографируемся, друзья, прошу. Диплом за третье место в номинации «Инструментальный жанр соло». Молодшая категория нагороджується. Вітайте, Свинченко Анастасия! Сертификат на снижку 10% на фотосессию медиапартнера «Фест Репорт». Репортаж. Ваші оплески, Свинченко Анастасия! Громче, громче поддержим, друзья, наших победителей. Диплом за друге місце в номінації «Інструментальний жанр. Соло». Молодша категорія. Друге місце, увага, друзі! Токар Вероніка! Ваші оплески! Ну и, конечно же, сертификат от «Аномалии» — это квест-комнаты, ну и трогательный зоопарк-подарок. Ваши аплодисменты, друзья! Диплом за друге місце в номинации «Инструментальный жанр соло». Молодша категория. Нагороджується, увага, Курдюков Максим! Друге місце! Ваші оплески! І, звичайно, сертифікат, додатковий сертифікат на знижку 50% «Веселі карамелі». І, звичайно, трогательний зоопарк, друзі. Вітайте, Курдюков Максим! Ваші оплески! Диплом за друге місце в номінації «Інструментальний жанр». Це Максим у нас прийшов до нас. Давайте поаплодуємо, друзі! Можна зробити гарне фото. Привітайте, хлопці, а оплески, друзі! Ми продовжуємо. Диплом за друге місце. Номінації «Інструментальний жанр соло». Середня категорія. Так, давайте зачитаю. Все повинно бути правильно. Друзі, уявляємо. 2 хвилинки назад повертаємося. Отже, диплом за друге місце. Курдюков Максим, ваші щирі оплески! Усміхайся, друже, це твоя перемога. Отже, диплом за друге місце. Номінації «Інструментальний жанр соло. Середня категорія». Нагороджується Кузнєцова Катерина. Ваші оплески! Подарунок від Аномалі. І, звичайно, квиток до аерокосмічного центру. Вітаємо! Громче, громче, громче аплодируємо, друзі! Диплом за перше місце в номінації «Інструментальний жанр. Соло. Середня категорія». Нагороджується Срібна Анна! Ваші оплески! Звичайно! Подарунки, трогательні зоопарки! Квиток до аерокосмічного центру. Ваші оплески, Срібна
нагороджуємо диплом за третє місце в номінації «Інструментальний жанр дуети молодша категорія». Нагороджується третє місце Слінченко Анастасія та Томас Варвара. Ваші оплески і подарунки від Анна Марії та трогательного зоопарка, друзі. Продовжуємо аплодирувати, друзі. Диплом за третє місце в номінації «Інструментальний жанр. Дуети початкова категорія». Третє місце, увага, друзі, нагороджується Шимченко Всеволод та Шуваленко Анастасія. Ваші оплески, друзі. І, звичайно, подарунки від «Веселих карамелей». Трогательний зоопарк. Прошу. Підтримаємо, підтримаємо оплесками наших переможців. Сьогодні кожен з вас отримає свій диплом. Це друге місце. Диплом у номінації «Циркове мистецтво. Соло. Молодіжна категорія». За друге місце отримає Гулько Анатолій. Ваші оплески! А також подарунковий квиток до аерокосмічного центру та квест-комнати «Аномалія». Перше місце в номінації «Циркове мистецтво. Дует».